Соп! Що ж то за випалювач такий? Правду про нього кажуть чи брешуть? А тепер музикальна Later. Пауза. Не нравится мне тут. Come on over, bro. Скорее бы назад. Так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Молодця. А у Азота руки откуда надо растуть. Жаль тільки довго. Pop in sometime. It can be fun around here. Ось таке вам як. Воно завжди вийде. Тільки людина малесенький шматок влади отримає. Одразу пізні познає, яка тяжкість. Hey there! See you around! Вчора ще одне одного закопати були готові. Come on over, bro! I've got all the shit you're ever gonna need!
See you. Подобається мені тут. Не те, щоб не пряз, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Господи, хоч би товар якийсь вартий підкидали, раз тут не рости. Це залиш засада. То без чого. Тиранули мене, пацани!
хтось зараз на тренді сіпально заграв. На шиї перлака доброго, щоб усіх вставило. Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калам і кайфоломщик. Люди, га? Ідіоти, шо капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Тут вірять. Усьому вірять, що їм пояснюють. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. Все, що їм скажуть, то зроблять, неначе бійці. Радісно підстрибуючи, як горні котли. Це ж треба примудритися. Десь я за цим падлюкам в уряді. Доброго, щоб усіх вставило. Полігон. Ні, ну нормально, що не. Раз нема, значить, людей звірі набірає. Та аномалі купа. Значить, можна ось таке. У тебе кукавка замість пруття? Не можеш зрупити себе, так? Ну, вивчати і вивчати. Відкриття робити. Людям розповідати. Або казки розповідає. Хто правду каже, або хоче сам по собі жити. Одразу цап за горлянку. А в Азота руки звідки треба ростуть? Шкода! Ай! Боже, курва!
весь час! Новий подарунок, чорт! Я з тебе гранатою, урод! Слышь, урод! Ты конченый! Зараз на трембіті файно заграв. Та ще й перуака добро, щоб усіх вставило. О! Поліг. Ні, ну нормально, що. Раз нема, значить, людей звірина бігає, та аномалій купа. Значить, можна ось таке лайно гаму завалити, та? Та унікальне ж місце, ну. Вивчати і вивчати, відкриття робити собі, людям розповідати. Як курва мовчать, або казки розповідають. А хто правду каже, або хоче сам по собі жити, одразу цап за горлянку. Thank you.
чого б забодяжить? Зграти охота капець. Охота. How goes the hunt? Не, не нравится мне тут. Скорей бы назад. I'm listening. Сейчас замочим! Я его достал! На! Отримуй! Жмури его! Зажмурився, фраер! Работаем! Засіли на стрьомі! Е, не ховай волини, пацани! Ну, доставай водяру. Помянем жмуров свіженьких. Блін, на кармані в натурі гуля. Хоть би олень, який попався з хабаром. А лучше з баблом. Аквапьо!
Чорні! На! С грибами, а тут тебе и стол. А ты таскай на себе паёк, если вреть на неделю. А вас зота руки где-то треба ростуть. Шкода тільки з долговцями хитукує. Поможіть!
Допоможіть, хто? Е, не ховай волини, пацани! Не втикать! Зенками работаем! Ну шо тупим? Шо тупим на? Усё хана! Азота, руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуются. Привіт, брате!
пока зону не сделаем, не уйдем отсюда. Права у нас такого нет. Не дай бог мир такое выглядит. Соп! Да уж, дожили свободы, чтобы в одной песочнице сидеть. Найти бы бункер поцелее. Да сделать там базу, чтобы по всем правилам. Later! Алло! Нет, ну свобода. Анекдот натурально. Набежала в зону.
А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Pop in sometime. It can be fun around here. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Howdy. Як воно завжди виходить? Тільки людина мене, стенький шматок пачку тримає. Одразу піс, люди от моє я котята стоїть. Як же, надіються. Ніфіга ні про нас не знають. Да і хрен з нею, со славой. Розібратися би з цією зоною. Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Какая дерьмова ситуевина складывается. Сколько уже тут паримся, а подмоги почти никакой. Так и надо было побольше галет запасти. Ведь как знал. Если повезет, найдем тех, кто все это устроил, и поговорим. Душевно так поговорим. По-мужски. Знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заоздує, Thank you.
сбежало в саду. Хотя в боевых вопросах они неплохо понимают. Чего не скажешь. Ой, люди, господи боже, что за створіння? Гірше за звірів, їй-богу, навіть тут. Тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться та чупляться. Ні, ну я не розумію. Yeah.